Расскажу вам, сьогодні грається відома псальма про потоп, але на бандуру. Для того, щоб заграти, краще перестроїти хва на півтон вище, на хва дієс. Так багато грається псальмів, деяких інших речей. Спочатку без слів покажу мелодію. Зі словами. Сказав Господь святим духом, слухай ною своїм вухом, строй ною, строй ковчег, строй. Починається перший бунт, або перший бас ре, приструнок ре, лівою басок ре, але вищий. Далі переходимо на соль. Далі набираємо мелодію або вказівним, або середнім пальцем. Тепер робимо великий акорд ре. Акорд соль. Ре. Тепер четвертий акорд ре високий. Третій акорд ля. Соль, акорд ре, знов соль, точніше, ре, тепер менший акорд, соль, ре, соль. Тут все здебільшого на акорд, на бунтах, ре і соль. Тільки іноді піднімається воно аж до ре і опускається через ля, і знов стає ре і соль. На ліру мелодія майже так само звучить, схоже. Тепер ще раз. Псальму цю, також Костя Ремський грає на таку псальму, на цю мелодію. Ну і інші теж на схожі грають. Головне, підбираючи, не поспішати, а прислухати, щоб чіткий йшов ритм і слова підходили під те, що ви граєте.